Друга казка одразу у топі українського дитячого контенту на Ютубі. Пан Андрюха був правий. Ютуб-канал – це справжня тема. Ніколя, ти знімаєш? Оксанка, скажи, скільки там переглядів вже? 37 тисяч! Ви бачили, що тут ці хейтери пишуть? Рижий урод, симпатюнка. О! А це як взагалі? Тільки я досі не можу зрозуміти, а нафіга ви борошно нюхав? Та ви як скажете ото борошно нюхати, що ви кончені чи що? Ну так. Є такі думки. Здорово! Це пацанський лайфхак від Валерія Івановича. Смотри до кінця! Сьогодні я вам розкажу, що робити, якщо кіт вашої подружини дзюрить в обув, а ви не можете нічого з цим робити. Коротше, вспоминаємо своє дитинство, іщемо карбід на ближайшій стройці, засипаємо в тухлі. Тепер, коли кіт захоче надзюрить ще раз, йому капець! Головне, звісно, тут не перебрати, тому що може надзюрити так, прям по-большому. Оно вам треба? Оно вам не треба? Бай-бай! Йоу! Ну, пацани, ну безобраз, але це ж якась фігня. Сережа, яка це фігня, ти шо? Це хітяра, тупо вдумайся. Рідина на карбід. Да! Та я все розумію, але ж ми тут хліб випікаємо. Булочки там, батони. До чого нам оця фігня з котами? Коротше, ну, не підійде ця інтеграція. Ладно, погнали. Ну, яблука хоч можна візьму? Бери. Нахавуй. Слухай, ну я реально не можу. Валерочка, ну ти такий кльовий. І блох у тебе дуже кльовий. Я його коли дивлюсь, мені так спекотно стає, що я весь час роздягаюсь. А ти зараз теж. Слухай, може тобі кондиціонер купить? Ну зараз є класні апарати, ну правда? Так і я про що? В тебе ж класний апарат. Ну поки що не жалувалась. Ти такий бомбезний. Давай зустрінемось. Ти не пожалкуєш, я тобі обіцяю. Ну, а потім ми включили Сережі відео. Останній випуск лайфхаків. Ну, і як йому? Послухай, у мене дівчина є. А ми можемо втрьох зустрітися. Повір, вона також не пожалкує. Ні, стопай назад, стопай, я не можу з тобою розмовляти, понимаєш, не можу. Все, короче, отбой, давай, щасливо. Що там хто дзвонив? Кому? Тобі. Мені? Так, тобі. Щойно дзвонив хто? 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 А, то з банка дзвонили. Нащо? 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 Посовітуватися. Що? А, і на тому розновити, кредитний ліміт піднять. О, тепер то. Дивно, вони ж тобі його ще сьогодні зранку підняли. Ого, прикинь, як вони мене вважають. Душі не чають. Кстати, хто хоче чаю? Що я зроблю? Так, харе вам. Будь. Що там далі було? Так а що далі? По спонсору повний факап. Да, грошей він не дав. Ну, слухайте, я розумію, Сережа не схотів вкладуватися в цей пацанський лайфхак. Але може він запропонував якусь іншу ідею? Ну, взагалі-то запропонував. Але повірте мені, вам вона не сподобається. Ребята, я яблучко взяв. Стойте, хлопці. У мене для вас зустрічна пропозиція. Ага. А зніміть мені такий відосик про мій хлібзавод, щоб аж прям вау. Щоб тілочки тверх танцювали отак от, знаєте? Ну, щоб булки в кадрі були. От щоб аж секс був, щоб тілки такі... І, коротше, щоб їх аж захотілося вжарити. Отак, на, від душі! 17-й хлібзавод! У нас самі кращі булочки! Шовіки! Ну і репчик ще наложити. Ну, щоб вірусняк був. Ну що?
Кльова ідея. Кльова. Ти не дуже. Ну, тоді і бабок нема. Короче, він хотів, щоб ви трясли. Давай. Короче, він хотів, щоб ви трясли своїми булками. От Деган. Ага. Що, ага? Це ти, Деган? Будя, ти Деган. Це я Деган. Та ви втрьох, Дегани! Та ви втрьох. Так а що? Мені подобається Тверк. І мені. Офігіть, не встать, ти прикидуєш взагалі? А тобі й не треба. Мала, підбереш трек? Робиться. Так, а ви давайте стіл тягніть. Ну давайте, швидше, ну. Давай, тягни стіл. Ти взагалі викупаєш що-то? Нічого не викупаю, давай стіл приносити. Готово. Ну, тоді поїхали. Я, пожалуй, закрию глаза, бо на таке дивиться не для слабонервних. Що ти кажеш? Так, стоп! Стоп! Дівчаточка, хто так танцює Тверк? Давай, давай. Тверк – це танець пристрасті. Танець нестримної сексуальної енергії. Дивіться! Ну так от попкою! А потім прогибче. Тому щоб я не відкривав свої глаза. Я думаю, жарти жартами, а в нього непогано виходить. А у нас погано? А у нас погано. Чуєш? А ти мені скажи, а де ти цьому всьому навчився? Ну, Бодику, я ж все дитинство ходив на танці. Знаєш, так собі повод для гордості на нашому районі. А я от дивлюсь на це все. І знаєте що? Що? У мене є ідея? Яка така ідея? Тобі сподобається. Бодя, мені здається, що це дуже і дуже поганий план. Андрушка, давай ти спочатку перевтілися на тілку, а потім будеш вести себе як тілка. Який же ти сексист нетолерантний. Ну, я люблю більш мацати, аніж слухати. Все, харевату катай, давай, перевтілюйся, мене вже Ніколь чекає. Що це за окуляр якийсь бабський? Господи Боже, на. Все. Вона. Давай, я. Та я сам. Ну, давай. Що? Добрий день. Мене звати Маргарита. Маргарита? А ваші батьки раптом піцу не полюбляють? Так, тільки не батьки, а друзі. Саме через друзів я сюди потрапила. Просто я працюю з Богданом і от із Валерою та іншими. Вони мені розказали про вашу феєрічну ідею з булками. А, феєрічна ідея з булками – це моя, да, я автор ідеї. І що? Ну, я пішла на кастинг. Що, прям зараз? Так, зараз кастинг. Я просто хлопці сказали, що якщо вам сподобається, як я буду працювати своїми булочками, то ви мені зразу кинете передплату на карту. Ну, це я буду зараз кастинг. А що б і ні? А давайте кастинг прямо зараз. Давайте прямо зараз нам кастинг, подивимось на ваші булочки. Я навіть не хочу про це говорити. Чуєш, Валєр? Пранкуй когось іншого. Братан, отвічаю! Я сам спочатку думав, що це пранк. Але ні, ніфіга це не пранк. Це реально наша фанатка. Та ще німфоманка до того ж. Прикинь. Фанатка, німфіня. Це взагалі пожар вищої категорії. Якщо вона тобі не треба, то пошли її нафіг і живи собі далі. Я так і хотів би, братан, я б тільки за. Але ця кобра не хоче йти нафіг. Ця кобра хоче, щоб вона мене словила своїм кобрячим капюшоном, внімаєш? Валера, я перестаю розуміти твої метафори. Братан, ну, якщо чесно, я їх сам розумію плохо. Короче, ця подружання, хотіла мене сьогодні наказати. І вона скинула мені свої голі фотографії. Ого,
І що? Нормальні фотографії. Я питаю, ти що? А що я? У мене Оксана. Якщо ця кобра мене накаже, то потім Оксана мене так перенакаже просто, що я й ходити не зможу. Все, браті, коротше, я її перенаправив на тебе. Що? Завжди? Ну, братан, ну. Ну, а хто мені поможе? Хто в цьому розбирається лучше, ніж я? У кого опита побольше? Братик. Ну, зроби так, щоб вона відказала. Ну, пожалуйста. Валера, який же ти кончений. Да? Да. Я спорити не буду. Бешений на всю голову. Чого ж ти бешений? А чого взагалі я? Чого не Андруха? Він же якраз вільний. Ну, просто цей Кент не бере трубку. Я дозвонитись не мог. Але діло срочне. Я ж кажу, це вообще пожар вищої категорії. Все, братішка, вона зараз буде тобі писати. Дзвонить. Та мені нафіг не треба, щоб вона мені писала і дзвонила. А хто тобі має писати, дзвонити? Ну, храни тебе, Господь. Святий Порнохаб. Це буде кращий вірусняк реклами хліба в Ютубі. Ну так що там з приводу передплати? Нікушка, дивись. Цей гумор навіть в мене не записаний. Тобто ти мені хочеш сказати, що ти ніколи в житті не бачив і не чув цю хвойду? Ну звичайно, це Валера, це він її на мене перекинув. Перекинув? Це що, така чоловіча гра? Волейбол хвойдами? Ну так, гра, але в кованки, в кованки. А ми з Валерою, ми намагаємось сховатися. Я не вірю жодному слову. Яка нафіг фанатка? От, я так само Валері казав 5 хвилин тому. Коротше, Бодя, якщо ти зараз Стоп. Не... Стоп. У мене є ідея. Не забагато ідей на сьогодні. Ну, кохання, ну, послухай мене. Суть ідеї так... Суть ідеї така. Ну, нарешті, ви чому в чаті не відповідаєте? Та ми... Та що ми? Сергій Пекар дав гроші! Ура, поздравляю! Це перші деньги, які ти заработав, віляючи срака перед мужиком. Шукай себе по хештегу шкури Ківа тепер. Короче, перші 30 штук уже впали на рахунок. Залишилось лише зняти кліп! Ну, прикольно, що? Прикольно. Так. Що сталося? Сталося. Зараз тут буде зустріч. Очна ставка. Це те, що я думаю? Храни тебе, Господь, брат. Вона сама прийшла. Ну йди сюди, курва! Кохання, бережи манікюр. Та досить вже! Чого ви всі такі тугі? Я ж ваша фанатка, я ж все для вас. І навіть тату собі зробила на попі з назву вашого каналу. Валєрчик, я ж тобі присилала, чи тобі не сподобалось? Тобі хана. Ну, може, їй хана? Ні, Валера, тобі хана. Стопулечки, Оксаночка. Наказання должно бути після преступлення. А то, якщо у нас буде наказання спочатку, то це у нас що виходить? Ну що це у нас виходить? Що потім буде ще одне наказання? А це у нас що виходить? Що у нас буде 2 наказання і одне преступлення. От этот тройничок мені не нравиться. Я відкрито перед усіма свідетелями заявляю, я проти. Дурдом. До речі, якщо тобі так подобається наш блог, можеш звернути увагу на цю зірку Ютуба. Привіт. Мене звати... Андрій. Ні, він галяк. В ньому немає мужності. А мені потрібен поганий хлопчик. Та чого? Ти що? Я ж поганий хлопчик. Я граю в доту до ночі. А ще я можу флешку витягнути в небезпечному режимі. А ще я можу плюнути з балкона і сховатися. А ще... Андрюха, не закупуй себе. Та що не за... Слухай, я реально поганий. Я реально поганий. А в мене мужності, на 10. Вау. Що там? Чуєте? Тут цей наш спонсор, Сережа, написав щось неадекватне. Ні, ну воно, можливо, адекватне, але я не зможу це повністю
прочитати. Так відкрий. Не хочу. Так, Альосики, ти пам'ятаєш, які бабки на кону? Давай, відкривай вже. Ну, давай, ну що ти? Тунеться. Та що за... Нісенітниця. Ого, прикольне слово. Надо запам'ятати. Чуєте? Сережа написав, що він купив сукню для нашого кліпу. І що він чекає на примірку. Нісенітниця. Заповнив просто. Валера! Ти що, не розумієш? Ви що, всі не розумієте, що це СМС значить? Андрю. Ви що? Слухай, ти собака сутула. Це ж все через тебе, це моя ідейка була. Андрюха, ти чого? Може він тебе реально запрошує на примірку сукні для кліпу? І до того ж, там таке бабло крутиться, що, як кажуть, ті приказці один раз не... Бодя, там ти... Останній раз. Ти чуєш, останній раз я все це роблю для вас. Останній раз. Валера. А? А є біта? Да. Хоча куди я з собою візьму? А спробуй... Спробуй! Без біти впораюсь. От мій братик, самоотвержений до болі. Респектую всіх. Клас. А ти чого стоїш? У нас анбіта залишилась. Ще раз тут побачу, ноги поламаю. Розслабся. Хлопчики, я буду на горизонті. Ти зараз у мене в лікарні будеш. Та йду вже. Давай. Фу, я не понимаю цього, да? Я тоже. Це вообще не по понятиям. Ну, консерва, ну. Бодя. Заткни його. Заткнись. Заткнись, скажу. Не затикається? Такий же впертий, як і ти. Іди перший в душ. Нікушко. Давай. Я не хочу. Давай, іди перший, давай. Ніка, ну. Все пропало! Підйом! Що сталося? Це Андрюха. У нас зникла інтеграція. А Андрюха теж зник? Не знаю. Так, дзвони всім, збираємось в гаражі. Я в душ. Так я ж перший. Альосики, Усейн Болт. Яка з цього має примахана? Я все чую. Ну, братан, брат, братішка, брачо, брателла, браті, слава, братіслава? Ні, не то, блін, бра, підкинь. Брази, ну, як все пройшло? Як пройшло? Погано. Якось так. Вау! Оце прям да. Шампанського? Не завадить. Окей. Оп! Это...
Божечко. Ти вся тремтиш, слухай. Ой, мені терміново треба туалет. Фу, як же огидно. Кайф. Тут є ідіот. Так навіть краще. Бери полуничку. Бери, бери. Слухай, в мене є ідея для наступного кліпу. Ми тебе знімаємо повністю голою, а потім на компі всі пікантні місця прикриємо булочками. Чого? Мені треба в туалет. Та ти ж тільки звідти. Так у мене цей, як його, цистит. Отака біда. Цистит. Ти знаєш, я тут подумав, що ми можемо зняти ще більше кліпів і навіть подвоїти гонорар. Але є один нюанс. Я хочу тебе відшльопати. А на що мене шльопати? Ну, ти ж в мене погана дівчина. Та ні, я поганий хлопчик. Полюбляю дівча з гумором. Іди сюди, давай. Ну, ти зняли кліп. Отака от історія. Так, а чого ти одразу не позвонив? Ти серйозно? Перевір вхідні за ніч. Мене, це фіаско! Ну, один плюс є. У мене залишилась його сукня. Дівчата, вам не треба? Я б забрала. Так, а що по передплаті? Він сказав її повернути? Та яка передплата? Тут хоч би він не приїхав зі своїми пацанами мститися. Ну, припустимо, Маргариту він ніколи не знайде. Її ні. А от нас? От гавно. І це ще не все. Я тут почитала коменти під нашими відосами, і наша фанатка більше не наша фанатка. Вона наставила дизлайків і написала дуже, як би це м'яко сказати, неприємних коментарів. Ой, блін, ти походу голубой. Все, га-га, ти читай далі, ти теж голубий. Що, блін? От собака сутула. Що? Ти, походу, теж. Що? Та от же, ну, блін, було. Я щось бачив, реально. Валерочка, не шукай, бо там нічого такого немає. Тому що я справжній чолов'яга. Блін, навіть про Оксану ж ніколи написано, що голубі. А про тебе не написано. Сережа. Ну, давай. Нормальний чолов'яга. Бери. Давай, ты должен взять. Ты что, ты красава? Алло, привет. Привет, моя зірочка. Слухай, мені вчора так сподобалося. Ти перша дівчина, яка дала мені таку відсіч. Ти просто вогонь, ти лава, ти вулкан. Я вже не дочекаюся старту зйомок. До речі, я зараз в офісі. Можеш заїхати за другою частиною грошей. Може, ще й бонус обговоримо. Ну не обіцюй, брат. Ну їхати треба. Блін. Угу. Так це що виходить? Ти не віддаси мені сукню? Що? Да, я просто спитала. Так. Я нікуди не поїду. А тобі не потрібно. Чого це? Кого це?
Зараз батя все зарішає. Коротше, ви сидите тут і працюєте. Кліп-то все одно треба знімати. А я поки що декому наберу. Андрюха, так ти віддаси мені сукню чи ні? А де Маргарита? Задавай тупих питань, будь ласка. На колінах. А підлога холодна, може щось підстелю? Я сказала на коліна. Добре, окей, окей, окей. Дуже поганий хлопчик. Так, це про мене. Ох, відчуваю нашу плідну співпрацю на фоні реклами хлібу. Ох, який! Моя пропозиція на 4 тисячі доларів від нашого нового спонсору. Що за спонсор? Засіб від імпотенції! До речі, мене Кариною звати? Так. Тебе теж звати Кариною? Ти, значить, мені, своєму лучшому кенту, предлагаєш грати роль імпотента? А це що, колишній Каріни? Так знаєте що, мені все рівно, хто у неї був до мене. Нормальний би хлопець. Від такого не відмовився.